Замок Канківщина на Виноградівщині поприбирали волонтери. До прибирання історичної спадщини долучилися студенти, працівники місцевого управління культури і туризму та небайдужі містяни. Це наша вже друга така подібна екоакція. Щиро вдячний всім за долучення до сьогоднішнього заходу. Перший заход наш проходив у парку Перені, також історична пам'ятка. Сьогодні ми на замку Канків. Окремо хочу особисто від себе подякувати Євгенії Чемердовській, приватній підприємці, яка сьогодні реставрувала одну з місцевих інсталяцій. Це інтерактивна дошка на замку Канків, яку ми можемо прямо тут побачити. Дякую всім тим, хто підтримує наші ініціативи та долучається до наших заходів. Молодь активно долучається до таких заходів. Учасники акції кажуть, такою ініціативою хочуть популяризувати маловідомі пам'ятки краю, а також нагадати людям, що потрібно прибирати за собою. Сьогодні ми долучилися до ініціативи прибирання історичної пам'ятки нашого міста – замку Канків. Сьогодні ми косили, стригли і долучаємо молодь до нашої ініціативи. Також у рамках екоакції вдалося відновити інтерактивну дошку, яку 3 роки тому було пошкоджено. Тепер гості міста зможуть побачити, як виглядала історична споруда у первозданному вигляді. На території руїн замку було встановлено інтерактивну дошку. Це практично можна було з певного ракурсу побачити, як виглядав замок Канків до руйнації. Молодь звернулася у відділ культури та туризму Виноградівської міської ради про те, що спільними зусиллями, щоб допомогти і реставрувати дану інтерактивну дошку. Подібна акція проведена за ініціативи небайдужої молоді міста та у рамках рішення виконкому від 24 лютого 2024 року. Я дуже вдячний молоді за те, що проявляють ініціативу у збереженні культурної спадщини. І, звичайно, і сьогодні, згідно рішення виконкому від 24 лютого 2024 року про проведення благоустрою міста, територіальної громади всієї Виноградівської. І в рамках цього відбуваються такі акції по очистці, санітарній очистці. Загалом до акції долучилося понад десяток місцевих жителів. Організатори кажуть, такі заходи проводитимуть і надалі.